Вітаю, це новина Рвіклі. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Чергова безглуздість від безуглої. Українські аграрії виступили проти збільшення лімітів на продаж земель в одні руки. Відповідь за президентом. Росія призупинила обмін військовополоненими з Україною. Небажання допомагати не завадило політиканам з капіталістського пагорбу розхапати бюджетні кошти на виробництво зброї для України. На Харківщині завершили евакуацію сімей з дітьми, що мешкають у громадах Куп'янського району. Про це і не тільки далі. Тиждень, що минає, позначився однією з найприкріших подій, яка тільки могла трапитись в українському політикумі з огляду на важкий для держави час, ба більше балансує на межі здорового глузду. Йдеться про резонансну заяву нардепки Безуглої. Ця членкиня парламенту від «Слуги народу» та ще й заступниця голови Комітету Верховної Ради з нацбезпеки у своєму дописі в соцмережах зажадала відставки головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного через відсутність у генерала чіткого плану війни на наступний рік. Сама Безугла 27 листопада заявила, що нічого особливого не написала, лише закликала до змін. Інакше, за її словами, Збройні Сили України лишаться маленькою пострадянською армією. І я нічого такого особливого не написала, це знають військові, ну, безпосередньо в системі. Що, перепрошую, у нас немає якихось ідеальних і неідеальних генералів. Це одна єдина система. Я закликаю до змін Збройних Сил. Тобто у нас зараз момент, або ми змінюємося, або ми залишаємося пострадянською маленькою армією. Що саме з приводу заяв Безуглої думають у Збройних Силах на фронті, говорити можна не одну годину. Як узагальнення наведу слова захисника України з позивним «Киянин». Що ми бачимо у нашому тилу, скажімо так, читаю новини, якась психічно хвора маразматичка, безугла чи безумна, я не знаю, дозволяє собі якісь висловлювання на адресу головнокомандуюча, завдячуючи військовим і тому ж головнокомандуючому. Вона живе в теплій ситній квартирі чи в будинку в Києві, дуже смачно жре, я не кажу, що їсть, живе припіваючи, розказує, що кому робити треба. Тому що їй чи їм, там я не знаю кому, не доклали плани війни на 24-й рік. Це, розумієте, рівень шизофренії. Під час війни плани, військові плани, мають якісь безумні доповідати військові. Слухайте, ну це навіть не смішно. В такий час це маразматичні речі. Ігор Кривошеєв, однопартієць «Слугині народу» Безуглої, вважає, що її заяви напряму шкодять обороноздатності держави. Як на мене, це от саме відбувається намагання втягнути військове керівництво в політику. Це напряму буде шкодити обороноздатності. Якщо це робить заступник голови комітету нацбезпеки, то це вже щось, що не вкладається в мене в голові. Відтак, зміни в складі комітетів у нас відбуваються прийняттям постанови. Саме тому, та саме таку постанову я і зареєстрував. Головнокомандувач Збройних сил України на нападки Безуглої не відреагував. Однак позафракційна народна депутатка Верховної Ради Людмила Буймістер звернулась до Генерального прокурора України Андрія Костіна із заявою про вчинення членкиною фракції «Слуга народу» Безуглою кримінальних правопорушень, про що зробила відповідний допис у Фейсбуці. Цитую: «Все, що треба знати про безумні публічні випади». Подала Генеральному прокурору України заяву про вчинення народною депутаткою Безуглою МВ правопорушень, передбачених трьома статтями Кримінального кодексу, а саме – перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, державна зрада і шпигунство. Кінець цитати. Людмила Буймістер також повідомила, що зареєструвала у Верховній Раді проєкт постанови про звільнення Безуглої з посади заступниці голови Комітету з нацбезпеки та виключення її з цього комітету. На закиди Безуглої відреагували в НАТО. Заяви та припущення, які лунають в Україні про те, що керівництво Збройних сил не має плану досягнення воєнних цілей, некоректні. Про це йшлося на брифінгу за участю високопосадовців Альянсу, повідомляє портал Цензорнет. Генерал Альянсу, що спілкувався на умовах анонімності, наголосив, партнери України не нав'язують ЗСУ конкретного підходу до ведення війни, бо вважають, що Збройні Сили України ефективніше визначають планування самостійно, а завдання союзників – підтримувати Україну, надаючи необхідне озброєння.
При цьому представник НАТО заперечив припущення, які лунають від окремих політиків в Україні, що у Залужного буцімто немає плану. Між тим, Білий Дім цього тижня оприлюднив дані, що свідчать про ницість американських політиканів на капітолійському пагорбі, котрі, попри небажання надавати військову допомогу Україні, хвацьки розхапали бюджетні кошти на виробництво і постачання нам зброї. Ось лише кілька фактів, опублікованих Вашингтоном. Як інформує Reuters, найбільший зиск від виробництва зброї та боєприпасів одержала Пенсильванія – 2 мільярди 364 мільйони доларів. 3 з 8 республіканських членів Конгресу від цього штату голосували проти військової допомоги Україні. Техас, де 18 з 25 республіканців проголосували проти допомоги Україні, одержав майже 1,5 мільярда доларів на виробництво снарядів та іншого озброєння. В Аризону, де проти допомоги проголосували 3 з 6 республіканців, влили 2 мільярди 196 мільйонів зелених. Також у Вісконсині, Аризоні, Пенсильванії та Арканзасі компанії отримали контракти на понад мільярд доларів. Між виробничими підприємствами, розташованими у 20 інших штатів, розподілили ще 18 мільярдів. Загальна ж сума інвестицій від військової допомоги Україні перевищила 27 мільярдів доларів. Тож у Білому домі сподіваються, що Конгрес Сполучених Штатів найближчими тижнями схвалить запит президента Байдена щодо допомоги Україні, повідомив держсекретар Ентоні Блінкен. Серед подій в Україні, що напряму стосуються економіки, зокрема продовольчої безпеки держави, цього тижня окремої уваги заслуговує петиція, адресована президенту Володимиру Зеленському Всеукраїнською аграрною радою. Вона стосується відтермінування збільшення лімітів на придбання землі. Петиція про відстрочку збільшення в 100 разів лімітів продажу в одні руки земель сільськогосподарського призначення набрала необхідні 25 тисяч голосів у рекордний термін. Сільгоспвиробники закликають президента розглянути документ якнайшвидше без переадресування його Кабміну. Як розповів голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун, фермери не проти земельної реформи. Однак в умовах війни не підтримують збільшення лімітів на продаж землі в одні руки з нинішніх 100 до 10 тисяч гектарів. Ця норма набуває чинності з 1 січня 2024 року. У 2019 році, коли приймався закон, ми були одні з ініціаторів цього законопроекту. І ми всі його очікували. Але почалася повномасштабна війна. Тому одна справа була до війни і зовсім інша справа зараз. Ну і взагалі питання ринку землі в умовах війни. Тому що, слава Богу, Збройні Сили України витіснено ворога від Києва. Але ми знаємо, що в 40 кілометрів прифронтовій зоні сьогодні немає, ніхто не отримує кредит. Ми знаємо, що в нас дуже багато замінованих полів. Що робити на деокупованих територіях? Я вже навіть мовчу про окуповані території. І сьогодні всі ці люди, вони... Громадяни України, вони задають питання, як ми можемо в рівних умовах впроваджувати такий дикий, на нашу думку, в цей момент об'єм землі, який може бути скуплений. У мене взагалі виникає питання, що якщо в когось є такі гроші на купівлю землі, то чому ці гроші не направляються на Збройні Сили України? Поки триває війна, продаж землі не на часі. Зараз відсутні умови, за яких українські фермери можуть розвиватись. Хтось проливає кров за землю, а хтось готується її купувати, говорить власник окупованого господарства в Запорізькій області Олександр Могилевцев. Зараз він боронить Україну на фронті. Наше господарство, яке розвивалось 30 років, зникло. Націоналізоване і розграбоване Російською Федерацією. Звісно, розмінуємо, відновимо, наведемо порядок, але на це потрібен час, ресурси і, сподіваюся, не 30 років. І ще зернові коридори і блокади за час війни майже зупинили життя сільського господарства. І на сьогодні, на жаль, відсутні умови для того, щоб український фермер розвивав українське село і громаду. Вважаю, що в таких умовах ринок землі не на часі. Хтось проливає кров, звільняючи метр за метром. А незрозуміло хто, можливо, навіть з інших країн, скориставшись скрутним становищем українського фермера, зможе придбати 10 тисяч гектарів. А де тут патріотизм, національні інтереси? Де майбутнє українського села? Де рівні умови з олігархами і фондами? Де фінансові програми і фінансові інструменти? Де компенсації розграбованим і знищеним господарством? Де програми розмінувань? Де програми для малих і середніх сільгоспвиробників? По факту у нас є тільки формула, в якій кожен український фермер став на захист України. Хтось з них купив пікапи,
хтось тепловізори, а хтось віддав своє життя. Вважаю, що поки йде війна, ні про який продаж землі і мови бути не може. В умовах низьких цін на сільгосппродукцію, логістичних проблем зі збутом, браку фінансів та робочої сили через війну, в середнього та малого агробізнесу відсутні кошти на купівлю землі та можливість конкурувати з великими компаніями. Крім того, збільшення лімітів до 10 тисяч гектарів змусить аграріїв шукати фінанси для купівлі землі. Допомога ж Збройним силам України відійде на другий план, чого не можна допустити, вважає керівниця фермерського господарства з Тернопільщини Алла Стечишин. Яка в нас сьогоднішня вся ціль? Це що? Це наша перемога і повернення наших живих хлопців з передової додому. Тому я звертаюся до президента, звертаюся до всієї галузі влади, все ж таки розглянути цю петицію, яку ми підписали в дуже короткий термін, і взяти це до уваги. Бо на сьогоднішній день не так ті напевно, що холдинги не допомагають. Я не маю права сказати проти них. Але більшість, малий і середній, не готові купляти ці земельні ділянки. Не готові на сьогодні мати кошти для цього лишні. Це мінімум 2-3 роки треба відстояти, вистояти, і щоб зараз не впасти на коліна. Бо тому що ми ледве дихаємо, а нам ще потрібно допомагати ЗСУ. То які будуть пріоритети? Допомогти ЗСУ перше, чи купити земельну ділянку? А є різні аграрії. Якщо я виберу перше ЗСУ хлопцям, бо тому що там багато. І в мене я сім'ї військового льотчика, я, в мене всі військові. А інші пріоритети, які поставлять, значить тут не допомагаємо, а тут краще я куплю земельну ділянку, щоб захистити територію. То, будь ласка, зважте всі за і проти. Чи це на часі на сьогодні продавати цю земельну ділянку одна, другу, третю, за яку наші хлопці проливають кров? Тепер слово за президентом України. Сільгоспвиробники очікують публічної відповіді глави держави і сподіваються, що він підтримає агросектор, який працює на забезпечення продовольчої безпеки та наближення перемоги. Це новинар Віклі. До інших тем. Цього тижня на Харківщині завершили примусову евакуацію сімей з дітьми, що мешкають у громадах Куп'янського району. Останню дівчинку з батьками вивезли у вівторок. Загалом з трьох громад Куп'янщини евакуювали 299 дітей з родинами, розповів голова військової адміністрації Харківської області Олег Синігубов. Сьогодні ми можемо вже офіційно повідомляти, що та евакуація з трьох територіальних громад Куп'янського району офіційно завершена. Останні дві сім'ї фактично ми шукали по цьому напрямку майже тиждень. Силами національної поліції було встановлено, що все ж таки вони виїхали самостійно. Тому у нас є всі, скажімо так, підстави заявити, що евакуація дітей з цього напрямку завершена. Хочу нагадати, це було три громади. Це Кіндрашівська, 31 дитина, це Куп'янська, 182 дитини, і, відповідно, Курилівська, 86 дітей. Всі вони виїхали разом із своїми, відповідно, батьками. За словами керівника відділу евакуації координаційного гуманітарного центру Олега Іванова, примусова евакуація дітей з Куп'янщини стала наймасштабнішою в Харківській області за кількістю вивезених людей. 60% дітей виїхали з батьками самостійно, решту евакуювали волонтери з поліцейськими. Всі, хто цього потребував, отримали безкоштовне житло. Загалом розселили 493 людей. Протягом тижня, що минає, на Куп'янському напрямку окупанти не припиняли штурмів позицій українських захисників. Рашисти намагались прорвати лінію оборони поблизу Сіньківки, маючи на меті її подальше використання в якості плацдарму для виходу на Петропавлівку і Куп'янськ. Про ситуацію на фронті станом на ранок п'ятниці 1 грудня доповів речник Генерального штабу Андрій Ковальов. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії біля Сіньківки, північно-східніше Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де підрозділи Сил оборони України відбили 7 атак. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 6 атак противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Торського Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили 6 атак противника. На Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії поблизу Богданівки, Андріївки та Кліщіївки Донецької області, де українські воїни відбили 24 атаки. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці –
закріплюється на досягнутих рубежах. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1280 російських окупантів, 13 танків, 32 бойові броньовані машини, 22 артилерійські системи, 2 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 22 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 38 автомобілів та 13 одиниць спеціальної техніки. Росія призупинила обмін військовополоненими з Україною. Останній обмін влаштували в серпні. Тоді московити повернули Україні 22 захисників. Для порівняння, на початку року в Україну повертали від 100 до 300 бійців щомісяця. Такі дані навів представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко. Наразі, власне, російська сторона призупинила цей процес, хоча робота постійно триває, робота не зупиняється. Але ми бачимо, що воля російської сторони до того, щоб повертати власних в'язнів війни і обмінювати їх, ми не бачимо цієї волі, і таким чином процес призупинено. За словами Петра Яценка, змінити ситуацію може посилення міжнародного тиску на Москву. На думку представника координаційного штабу, призупинивши обмін військовополоненими, Московія тим самим намагається створити в суспільстві враження, що українська влада буцімто не працює над цим питанням. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Михайло Верютін, Олександр Костянецький, В'ячеслав Заєць, Олександр Панкеєв, Олександр Зуб, Микола Мерчанський, В'ячеслав Дудник. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!